Вже прийшли комірки EVO 280. Тобто вони в мене так розміщуються. З обох сторін я поставив фанеру 6 мм. Тут мені довелося один слой фанери зняти. І якраз виходить, що вони дуже так плотно одна від одної заходить, не ворушиться. І це і буде стискання, яке нам буде потрібно. Додатково в епіцентрі купив собі шайбу і шайбу Гровер. Під'єднуватися батареї буде в цьому місці. У нас є довгий дрот. Мінус буде під'єднуватись також у цьому місці і буде з перемичками між нижнім рядом і верхнім рядом. Це на проміжний етап. Зараз ми візьмемо динамометричний ключ і протягнемо всі гайки з моментом 5 Нм. Як я збираю? Я кладу перемичку, потім кладу велику шайбу, потім я кладу клему БМС і потім Гровер шайбу. І потім зверху все закручую гайкою. Ставимо ключ Віра з діапазоном від 2,5 дм до 25 Нм. Тяжкою гайок я зверху накрив клеми, щоб до них випадково не доторкнутися і не спричинити коротке замикання цих банок. Вісім комірок вже зібрано, тобто у нас є плюс, який йде на інвертор, і до нього треба під'єднати два балансировочних кабелю. Це B16 та Battery Plus, тобто вони під'єднуються до БМС. Також у нас є 16 комірка, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. І також я B8 під'єднав до цього провода, який буде йти у нас на плюс з верхнього ряду. Зараз я це все накрию і будемо збирати підставку. Вже другий поверх, подивіться, як все підійшло. Тобто там фанера 6 мм, там 6 мм. І дивіться, як плотно воно входить. Тобто батареї вже стали на своє місце. Якщо вони будуть нагріватися при зарядженні, його буде збільшуватися його розмір, то вони будуть впиратися в дві стіни. Я вважаю, що це супер. Етап у нас вже закінчився. Я під'єднав всі клеми БМС, під'єднав всі силові клеми. Так ось воно виглядає. Зараз будемо під'єднувати БМС, встановлювати на місце. Але перед тим потрібно перевірити, щоб послідовність була правильно мною під'єднана. Це за допомогою тестера. Тобто мінус ми ставимо на B0 і потім по одному під'єднуємо і в нас напруга має зростати. Плюс приблизно 3,2 вольта кожного разу. Фінальний результат: батарея встановлена. БМС я під'єднав. Не було ніяких проблем. Зараз я налаштую БМС, зроблю оновлення до останньої версії і після цього будемо під'єднувати інвертор. Кабель інвертора під'єднується в роз'єм CAN, це другий в цій платі, а для оновлення нам потрібно під'єднатися в передостанній справа, синім дротом під'єднався. Також обов'язково треба переключити DIP-перемикач у першу адресу, тому що ми не зможемо під'єднатися. Для оновлення системи я раджу перейти вам на сайт Off-Grid Garage. Це австралієць німецького походження, який живе в Австралії, і в нього є дуже класний сайт, який допомагає оновити, дізнатися більш детальнішу інформацію, яка може вам знадобитися. В нашому випадку треба перейти в BMS Communication. Тут ми можемо подивитися, які перехідники з RS485 на USB можна використовувати. Я використовую один з них, це неважливо який. Потім нам потрібно перейти в BMS and Balancer. І тут ми можемо знайти останнє оновлення. Тут у нас є PC Software, тобто я вже скачав, встановив. І в нас цікавить firmware. 15 версія. Треба подивитися спочатку, яка у вас BMS. Це буде 15 або 14 версія. Якщо ви купували недавно, то це буде вже версія 15. І в нас є остання версія, це 15.30. Ми його скачуємо.
І в даному випадку ми маємо вибрати ту БМС, яка у нас встановлена. В моєму випадку це PB 2 А ток балансування, 16 комірок і 150 ток максимальний заряду розряду. Тільки що намагався під'єднатися, в мене це не вийшло. Я переплутав вхід. Треба крайній правий, там де в нас DIP-переключателі. В нашому випадку я вибрав COM5, під'єднуємося. Що ми бачимо? Ми повністю бачимо всю систему. І в нашому випадку треба подивитися, яка в нас зараз прошивка. Ми бачимо, що в нас прошивка 1526. Треба це оновити. Для цього нам необхідно вибрати Upload Firmware і вибрати той файл, який ми тільки що скачали. А ось він. Вибираємо. І в даному випадку, що ми бачимо? Якщо в нас була б якась проблема з тим, щоб ми DIP-перемикач не перемкнули так, як нам потрібно, або якщо в нас не підходила б версія програмного забезпечення, в нас би нагоріла б кнопка Start Update. Якщо все вибрано коректно, то ми зараз будемо оновлювати. Все, воно пішло оновлюватися. Це займає приблизно секунд 15-20. Чому я раджу оновити? Тому що в 15.30 версії у нас вже абсолютно всі баги виправлені. Чуєте, що в нас вже оновилося. І нам треба тепер під'єднатися з допомогою програми на телефоні і налаштувати всі параметри, які нас цікавлять для цього БМС. Я раджу використовувати також сайт OVRIT Garage. Налаштування знаходяться на всі BMS в вкладці Tools, My Settings. Якщо у вас є Victron Energy система, ці налаштування для нього. Якщо у вас JK BMS старої версії, ось вони, ці налаштування. Якщо у вас інвертор на JK BMS, це то, що в мене, я буду брати ці налаштування звідси. І якщо у вас інші BMS, наприклад, зараз я покажу, Overkill Solar BMS, ці налаштування тут є. А також, якщо я не помиляюсь, тут є навіть Seplos і так само тут є DALI. Якщо це вам буде цікаво. Зараз ми вимкнемо BMS, щоб закрилися MOSFET. Також у новій прошивці з'явилася нова функція. Якщо потримати два рази натиснути на цю кнопку, то відключається Bluetooth. Якщо хочете заново під'єднатися, натискайте два рази на цю кнопку. В даному випадку інвертор я знеструмив, від'єднав. Зараз будемо під'єднувати мінусову клему сюди на цей запобіжник. І після цього будемо вмикати інвертор. І після цього будемо подавати на нього живлення. І так, переходимо у налаштування J-Conf BMS. Що ми тут бачимо? Нам спочатку треба змінити тип батареї. Для цього нам потрібно ввести наш пароль. Стандартний 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цей 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мій. І так, ми вибираємо літій залізофосфатні акумулятори. Все, ми обрали і у нас вже пресетінг з'явився. Що ми тут можемо виправити? Це кількість комірок, в даному випадку 16. Також я змінюю на те, скільки в нас ампер-годин на акумуляторах. Обов'язково потрібно натискати ОК. Тому що якщо ми не натиснемо, ми не відправимо ці дані. Також в налаштуваннях BMS на сайті написано, що якщо у вас є комірки більше ніж 40 Ах, то треба починати балансування, коли в нас розбіжність 0,05. Тобто не 0,01, а 0,05. Потім ми можемо відкалібрувати напругу, якщо в нас є якісь підозри, що вона не співпадає. Це треба перевірити гарним тестером, це я зроблю трошки пізніше. Давайте дивитися далі. В даному випадку у нас початок балансування з 3 вольта. Давайте я зміню на 3,45. Ток балансування у мене 2 ампера. Тепер давайте перейдемо, подивимося, що радить Енді по налаштуванням. Тобто в нас
3.45, 3.65 Cell OVP, такий самий Wall Cell Receiver RCV 3.45. Треба це теж змінити. Є. Угу. Не хочу, тому що в нас тут менше. 3.40 450. Так, тому що теж тут багато. Давайте подивимось, що у нас тут є. Давайте почнемо з Cell OVPR 3.448. Це 3.448. Окей. Потім змінимо тут 449 і 3.450. Так, далі давайте подивимося. Cell OVP 2.6, а Power Off Voltage 2.5. Power Off Voltage 2.5, Cell OVP 2.6. Не хочу, тому що тут у нас сок має бути 2.640. Окей. Так, десь щось не так. Угу. Cell OVPR 2.650. Є. Потім налаштування Wall Cell RFV 3.350 і Wall Smart Sleep 3.285. 255. Так, також нам потрібно змінити протокол спілкування. Це в нас CAN протокол. В даному випадку я вибираю, де я встановлено у мене було. І це підтверджуємо. В даному випадку основні налаштування я зробив. Там можна ще подивитися такі налаштування, як температури. В даному випадку, які максимальні температури, що у нас є по батарейках, це, якщо я не помиляюсь, 50 вольт. Давайте тут змінимо 50 градусів, тут ми виставимо 55. Це максимальна температура батареї. Також само це на розряд. Тобто ми ставимо тут 50, а тут ми ставимо 55. Зарядка при мінімальних температурах це мінус 2 зупиняється заряд, при плюс 7 вона знов починається. Температура MOSFET я поки що залишу 80 і 70. Що тут у нас ще можливо цікавого? Ну, більше я так нічого не бачу, можливо, щось я пропустив. Є детальне відео на каналі Off-Grid Garage. Кому цікаво, можете переходити, дивитися і налаштовувати. Давайте подивимося тут, що у нас є. Тобто в нас комірки, вони нові, приїхали з середнім зарядом. Що тут у нас є? Більше тут цікавого нічого нема. Щось виявиться, я про це обов'язково розкажу. Основні параметри, про які забув, це так називаємий ток заряду і ток розряду, які допускають ці батареї. В даному випадку у нас 280 комірки, тобто ми можемо заряджати їх з током 140 А і так само розряджати їх з током 140 А. В принципі, це всі налаштування. Можливо, щось забув, щось додам пізніше. Єднав я мінусову клему, затягнув динамометричним ключом. Зараз будемо вмикати БМС і будемо вмикати інвертор. Він засвітився. Це перше вімкнення. Зараз він в налаштуваннях вказано, що в нас немає батареї. Ми переходимо в налаштування батарейки, вибираємо літіум. Обов'язково на нових батареях треба натиснути активувати батарейку, але потім через місяць треба це відключити. Запам'ятовуємо, виходимо. І зараз ми бачимо навіть якісь показники. Це треба буде зарядити акумулятор перший раз, вона балансується. Давайте перевіримо, чи є в нас тут якісь дані. Тобто в нас є якісь дані, але вона ще не обмінялася цими даними. Details поки що ми не бачимо зв'язку.
Поки що ні. А наскільки я знаю, для цього треба десь приблизно 30-40 секунд, можливо більше. Давайте зараз я закінчу відео і подивимося трішки пізніше, побачимо наші показники. Тобто ми вже бачимо рівень заряду, напругу, ток розряду. Також бачимо ми температуру батарейки, її state of charge. Також ми бачимо 55,2 вольти. Charge limit current і discharge current limit – це мінус 5% від того, що вказується на БМС. В чому було питання? Питання в тому, що я не туди під'єднав роз'єм, бо це догори дригом, і я не в той роз'єм встав. Треба вставляти ось в цей. На цьому буду відео закінчувати. Якщо буде цікаво вам, як оновлювати цей інвертор, я теж вже зв'язався з китайцями, вони надіслали мені нові прошивки, я це вже зробив, але для вас спеціально я це вам ще раз покажу, як це робиться.